Проект «Парламент» сьогодні триває. Я радий вітати усіх, хто щойно до нього долучився. Нагадую, що наш ефір доступний не лише в телетрансляції, а й на цифрових платформах YouTube та Facebook. Окрім цього, на сторінки телеканалу «Рада» можна підписатися у Instagram та Telegram. Долучайтесь, підписуйтесь і дізнавайтесь про результати роботи Верховної Ради разом з нами. Ну, а я вже сижу з такою посмішкою, тому що готова представляти гостей нашої другої частини ефіру. Це Лариса Білозір, народний депутат, яка представляє депутатську групу «Довіра» у парламенті. Вітаю, а також вітаємо вас. Олексій Мовчан від фракції «Слуга народу». Панове, вітаємо вас. Ну і перед тим, як розпочати обговорення, додамо інформації. Отже, у Верховній Раді новий пленарний тиждень. Серед іншого, депутатам доведеться завершити розгляд поправок до бюджету наступного року, ухвалити проєкт у першому читанні і розблокувати подальший законотворчий процес. Наступним рішенням парламенту, скоріш за все, стане так звана податкова реформа Зеленського, резонансний бюджетонаповнюючий законопроект під відомим всім номером 5600. Розгляд обох рішень, за прогнозами самих народних обранців, може зайняти більшу частину пленарного тижня. Послідовність і тривалість розгляду цих питань телефоном нам пояснив голова депутатської фракції «Голос», народний депутат Ярослав Желізняк. Далі його пряма мова. Що стосується бюджету, там залишились правки щонайменш двох фракцій. Це фракція ОПЗЖ, там приблизно 50 правок. І фракція «Батьківщина» – це 291 правка. Також є ще позафракційні і «Слуги народу». Тому вірогідно, що розгляд правок буде відбуватися з вівторка по середу, а то й четвер. Що стосується 5600, то там 160 правок, з них 30 тільки не враховано, тому розгляд цього закону, ну, можливо, займе 3-4 години і, напевно, відбудеться у четвер. Ну, але цим робота точно не обмежиться, адже вже відомо, що президент України скликає депутатів на позачергове засідання з метою реакції парламенту на стрімке погіршення ситуації із поширенням коронавірусної хвороби в країні. Серед іншого розглядатимуть постанову про обмеження доступу до приміщень Верховної Ради невакцинованим особам та низку необхідних для медичної галузі ініціатив. Окрім цього, з'явилася інформація про відставки в уряді, які можуть бути проголосовані вже цього тижня. Це підтверджують і самі народні обранці, додаючи, що йтиметься про заміну 3-4 міністрів. Пане Олексію, ви представляєте монобільшість. Які плани, які очікування від цього пленарного тижня, враховуючи, принаймні, ті стартові позиції, які ми озвучили? Ну, абсолютно цей тиждень є важливим для бюджету і для економіки, для розвитку і у наступному році, і в подальших роках. Тому, власне, ми очікуємо якнайшвидше прийняття 5600, тому що він є, так би мовити, ресурсним. Він є для мене особисто, як для члена Комітету економічного розвитку, я його більше оцінюю як детінізуючий. Чому? Тому що це, знаєте, економічне зростання буває там, де є правила гри. І коли ми чітко прописуємо правила гри або виводимо з тіні окремі галузі економіки, окремі категорії суб'єктів господарювання, то відповідно в цій чіткості може бути перспективи для росту, для підприємницької активності. Тому він важливий не лише з точки зору наповнення бюджету у майбутні періоди, а й з точки зору підприємницької активності. Пані Ларисо, ну якщо ви скажете з приводу кадрових змін в уряді, які передбачаються, наскільки вони наразі необхідні, тому що пан Олексій каже про те, що він був цей тиждень надто важливий саме для бюджету. І бачимо, що у порядку денному кадрові такі, знаєте, зміни точкові у кабінеті міністрів. Знаєте, це треба до пана Олексія було звертатися по кадровим змінам, тому що це монобільшість вирішує. Сьогодні буде засідання фракції, там на вихід декілька міністрів. Тому це більше питання до них, це вже, ну, рішення монобільшості. Однак, там, що стосується там певних міністрів, наприклад, я би підтримала звільнення міністра соціальної політики пані Лазебної, тому що дуже багато питань, зокрема в нашій тимчасовій слідчій комісії по захисту прав дітей, і ми вже рік, ну, трошки менше року засідаємо, і те, що наробили в рамках деінституалізації це міністерство, я вважаю, заслуговує на те, щоб розглянути саме звільнення цього міністра. Що стосується інших міністрів, я точно не знаю, хто там, ну, я
так розумію, що пан Абрамовський написав міністр екології заяву про звільнення, будемо, скоріш за все, розглядати. Ми ніяк руки не доходять, тому що дійсно бюджет, ми війшли в бюджетний процес, правок багато, більше 3000, ми вже там підходимо до 3000-ї. Пан Желізняк правильно зазначив, але там не тільки є правки Батьківщини, а є й правки, я буду свої теж оголошувати. Всі будете відстоювати, так? Ви знаєте, шансів дуже мало, тому що, як правило, те, що прийняв комітет і те, що підтримав Мінфін, профільний комітет з питань бюджету, те й, в принципі, а все інше відхилено. Знаєте, депутати деколи накидають правок, як три бюджета, але ж ми ж маємо розуміти, що в нас економіка працює ось так. Ми заробляємо набагато менше, чим в нас є потреба витрачати, але це стосується саме питань питної води. Я подавала правки окремої програми, вона дуже потрібна. Очисних споруд, якраз того, чого немає, і екологія знов сьогодні на 150-му місці, а громади потребують цих коштів, тому що величезні проблеми з цим, і ресурсів у них на це немає. Пане Олексію, щодо відставок, чи прийшов час для ротації в уряді? Дивіться, в будь-якій команді є ті, хто тягнуть, і є ті, кого тягнуть. Ну, тобто, і тим паче, що у нас команда велика, і уряд вже не перший, це призначення нового і робота з ними – це завжди робота над помилками. І відповідно з цих помилок треба робити висновки. Про, мабуть, не дуже правильно говорити про конкретні персоналі до рішення фракції. Тому що це може зараз когось налякати. Буває таке, що депутати скажуть, хай полякаються трохи. Скажуть десь на ефірі, що того міністра звільняють, того, а насправді їх не звільняють і ніхто не думає. Тобто, давайте дочекаємося рішення фракції. Є там щодо тих, хто самі прийняли рішення про відставку, тут жодних питань немає. Пане Олексію, а як щодо Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій? Я чув про можливі ротації всередині уряду, тобто між Міноборони та там умовно з однієї кишені з міністра переклали в іншу кишеню. Тобто це може відбуватися. Хто буде, чи чого ми очікуємо? Якщо особисто я не є членом профільного комітету, але питання реінтеграції стосується кожного народного депутата, навіть якщо ти з цим не пов'язаний напряму, бо це і частина економіки, і соціальна історія, і це все, і безпека. Тому я вважаю це міністерство більше таким, яке має давати якісні дані, має аналізувати поточну ситуацію, таким помагай офісом, тому що, по суті, якщо ми говоримо про інтеграцію, які прямі рішення вони можуть приймати? Вони можуть спрощувати там доступ до певних процедур, вони можуть відстоювати інтереси внутрішньопереміщених осіб, вони можуть змінювати порядок денний щодо, точніше, впливати на порядок денний щодо реінтеграції, але ми всі розуміємо, від чого залежить реінтеграція. Від агресії або не агресії Росії. Зараз вона погіршується, ця ситуація. Тому від міністра майбутнього, якщо все-таки будуть там ротації, можливого майбутнього міністра реінтеграції, ми все-таки очікуємо якісної боротьби за інтереси людей, внутрішньо переміщених. Пане Олексію. Пані Ларисо, щодо інших питань порядку денного. От почули від пана Желізняка, що, скоріш за все, до середи буде тривати робота над поправками, над бюджетом. Що далі? І так, як ви опікуєтесь безпосередньо питаннями місцевого самоврядування, реформи, так, децентралізації ви представляєте і профільний комітет. Пані Ларисо, яка ситуація з коштами, що передбачається, скільки передбачається субвенцій, чи розкажіть нам про цю ситуацію. Так, насправді, дійсно, на цьому тижні найважливіше буде прийняття бюджету вже в другому читанні.
Тому що насправді це основний фінансовий документ, і я завжди кажу, який він не був, навіть поганий, деколи там є певні речі, які потрібно підтримати. Зокрема, що стосується місцевого самоврядування, ми вітаємо те, що передбачено в бюджеті кошти саме на виконання закону про створення ЦНАПу кожній громаді, на якими ми працювали, я як голова підкомітету, і передбачено знову 231 мільйон. Ми звернулися саме на створення ЦНАПа в громаді. Ми маємо ще 2 роки до того, щоб створити ЦНАП в кожній громаді. Наш комітет звернувся, десь попросив 1 мільярд гривень, тому що потрібно на 2 роки десь 2 мільярди, але це питання. Далі, що стосується саме Державного фонду регіонального розвитку, передбачені кошти і на соцеконом, там десь біля 11 мільярдів гривень. Це теж дуже потрібно для комплексних проєктів шкіл, садків, спортивної інфраструктури. І цього року мені дуже подобається комплексний підхід. Тобто не буде тільки там утеплення чи дах, комплексно. Тобто якщо робиться школа, робиться все. І спортивні майданчики, і благоуси, для того, щоб повний проєкт, і щоб діти мали дійсно комфортні умови, освітні умови. Пані Ларисо, коротко дозвольте по питанню 5600. Його називають одним із таких, що буде йти за бюджетом. Ви як будете за нього голосувати? Податкові зміни? Я буду голосувати, дивлячись якби на те, які редакцію правки будуть враховані. Справа в тому, що він йде по скороченій процедурі. Хоча там біля 10 тисяч правок, і є також мої правки біля 250. Ви ж розумієте, що від кожної фракції там і групи по 5 правок. Я, це, наприклад, в такому вигляді, як він є, так, і не буду його голосувати. Я, ну, його називають ресурсним, але там які там ресурси передбачені, це фіскалізація, тиск на бізнес, і немає там ніякої нормальних умов. І саме головне, це мінімальне податкове зобов'язання, яке я вітаю, а не в такому вигляді. Тобто від нуля поза межами громади, ну, населених пунктів, люди від нуля гектарів, люди мусять платити на гектар біля 1300-1400 гривень. Тобто, фактично, це не називають його антиолігархічний теж, номер 2. Насправді, це антинародний, вважаю, в такому вигляді, без трансформаційних періодів, без того, щоб для малого бізнесу дати можливість там фермерів сімейних якісь там 2-3 роки на те, щоб платити ці кошти. Тому, мені здається, це величезний тиск буде і на малий бізнес, там є фіскалізація певна, і на також позбавляють громади акцизу на тютюн, позбавляють їх там фіксованого податку. І на алкоголь, певної, здається, цей певної групи. Тому, я думаю, в такому вигляді його приймати не можна. І ми саме білий бізнес заведемо в сіру зону цим законопроектом. Тобто ми посилюємо фіскалізацію. Я тут з Олексієм не погоджуюся. Просто от давайте потім порахуємо після того, як він все-таки, скоріш за все, прийме Верховна Рада, тому що монобільшість підтримує. І я хочу подивитися, які будуть надходження. Я впевнена, цих 30 мільярдів не буде, а навпаки. Пане Олексію, це ваш профіль, якщо є, маєте бажання коротко відреагувати. Дивіться, я частково там можу підтримати певні ризики, але їх до другого читання буде знято, та, які про критику, та, яка була там, і про продаж житла, про обкладення його ПДВ, і про мінімальне податкове зобов'язання. Але давайте чесно, да, ми зараз робимо комплексну реформу земельну. Да? Тобто ми кажемо, люди, тепер можете продавати, можете купувати, вкладайте в землю українську. Да? При цьому хтось може собі дозволяти, маючи земельні угіддя, які торгуються на ринку, не платити податок, по суті, з основного засобу. Хоча, ну, це не дуже чесно по відношенню до інших підприємців. Це точка для зростання якісного ринку землі, коли не буде рейдерських захоплень, да, мають платитися податки. Тобто, якщо ми розвиваємо чіткі правила гри, будь ласка, давайте чітко по них платити державі. І інше, що я особисто підтримую, це там є значна частина збільшення екологічного податку. Екологічний податок є, він залишається там на рівні області. Та? От. І так само збільшення зобов'язань по рентній платі за видобування корисних копалин. Це те, що є по суті деолігархізацією, тому що люди
завжди сиділи, платили копійки. Панове, за мене залишається 10 хвилин, державні, ще є дуже важлива тема. За народні надра. Сьогодні вони мають поділитися із народом тим, що вони заробили. Пані Лариса, ти я згідна, хай діляться. Тільки щоб не так було, щоб до другого читання вже те, що вони мали поділитися, вже все там рента ще вийде в кінці кінців, що вони ще менше будуть платити, а люди, які мають городи, зробили би від 2 гектарів, наприклад, щоб одноосібники платили там мінімальне податкове. Ну, до 2 гектарів, я вважаю, не потрібно це мінімальне. Це людина має платити на гектар 1500 гривень, то вони просто продадуть цю землю, навіть би хотіли, якщо вони її, наприклад, не обробляють. Зробіть від 2 гектарів, ну не робіть від там городів людських, це мінімальне податкове зобов'язання. А в іншому я вас підтримую. Дискусійне питання, дійсно. Ну, як ми вже зазначали, панове, окрім запланованих засідань, парламент може зібратися ще й на позачергове, на якому розглядатимуться соціальні та медичні питання, повідомляють народні депутати від фракції «Слуга народу». Позачергове засідання ініціює президент України Володимир Зеленський. Зокрема, парламентарі мають ухвалити постанову, яка передбачає допуск до будівлі Верховної Ради особам із підтвердженою вакцинацією або дійсним ПЛР-тестом. Що іще має зробити парламент для реагування на стрімке погіршення коронавірусної статистики? Та чи зміниться робота самої Верховної Ради? Про це телефоном нам повідомив голова Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Далі його ексклюзивний коментар телеканалу «Рада». Невідкладних законів і серед пріоритетних, які президент також поставив порядок денний позачергової ради, є законопроекти, які стосуються боротьби з ковідом. І соціальний закон. Тому там казати, що це саме позачергово по ковіду, це буде не дуже об'єктивно. Да? Тобто, так, скликається позачергово президентом, і президент, розуміючи ситуацію по ковіду, ситуацію соціальних питань, він в цю позачергову сесію поставив законопроекти, які саме стосуються цього. Але там будуть не тільки ці законопроекти. Панове, сьогодні, добираючись дорогою на роботу, помітила великі черги біля пунктів вакцинації. Наразі ми згадували про те, що будуть вводитися обмеження для відвідування Верховної Ради і для роботи у тому числі. Пані Ларисо, на вашу думку, такий локдаун для невакцинованих, такі обмеження, які наразі, ті рейди, які також наразі мають проводити правоохоронці для людей, вони будуть ефективними у кінцевому результаті? Я взагалі вважаю, що це порушення прав і свобод людей. І такі обмеження такі жорсткі. Я за вакцинацію, але це потрібно з людьми було проводити роботу влітку. І в принципі, можливо, такі ж самі оця ситуація, яка сьогодні в нас ми маємо, коли таке розділення на вакцинованих і невакцинованих, я вважаю, вона неприйнятна. Ну, сьогодні зранку там таксі коштувало 400 гривень. На цьому заробляють зараз всі, все прикривають боротьбою з ковідом. Мені здається, що треба було формувати довіру до вакцини у людей ще влітку і працювати над питаннями антиковідними боротьби з ковідом раніше. Готую сані влітку, як то кажуть. Але я дивлюся на порядок денних позачергової. От я вам перший закон це, що депутатів не будуть і апарат пускати без прививки або довідки про одужання, або без ПЛР. Це така сильна боротьба з ковід в країні. Нам потрібно друге питання щодо державної реєстрації лікарських засобів під зобов'язання. Ну, це експериментальні ліки, які, щоб допустити їх сюди на ринок і лікувати, можливо, ковід. Але в нас є хороші ліки ремдесавір, які антивірусні, які до сих пір не розподілені по регіонам. Цим треба займатися. Щодо вдосконалення системи управління сферою охорони здоров'я, це там вводиться те, що некомерційними неприбутковими комерційними закладами можуть бути державні заклади. Ну, сьогодні в нас всі неприбуткові комунальні заклади, я маю на увазі лікарні, і що? Вони з 10 пакетами не можуть взагалі заробити, щоб утримати безковідного пакета, а утримати лікарню неможливо. Зараз іде скорочення. Тобто, замість того, щоб проголосувати той законопроект, який ми нещодавно проголосували в першому читанні на початку осені, щодо виділення 800 мільйонів на кисневі станції,
Ми маємо на сьогодні його, він не винесений. Ми маємо на сьогодні перерозподіл, ми проголосували вже 400 мільйонів. Це недостатньо на створення кисневих станцій. 400 мільйонів – це десь 1/3 тих ковідних лікарень будуть забезпечені кислородними станціями. І причому не в цьому році вони не встигнуть їх освоїти. Це, я вважаю, би треба було над цим працювати. Ці питання, що на порядку денному, це не антиковідні питання. Пане Олексію, враховуючи ситуацію, яку маємо, чи достатньо уваги парламент приділяє ситуації? Я думаю, що достатньо. Що треба від парламенту? Парламент завжди оперативно робить, да, позачергові, для того, щоб побороти ситуацію з ковідом. Питання, звичайно, до уряду, да, наскільки там ефективно, неефективно робили це, але я тут не погоджуюсь там про порушення прав і свобод людини, тому що коли це стосується всіх, да, коли це суспільної безпеки або небезпеки, да, то тут вже мають закінчуватися особисті права і свободи. Якщо ми говоримо про, не знаю, наприклад, от, простий приклад, да, люди палять листя, їх можуть за це штрафувати. От якщо ти палиш у себе на ділянці, тому що це листя виділяє там окремі отруйні речовини. Да? Тобто це відповідальність, тому що ти робиш гірше всім. Ну, люди не помирають від палого листя, зрозуміло, але за це штрафують. Якщо ми говоримо про ковід, то люди помирають. Перезавантажені реанімації. Тобто тут також так само має бути певна відповідальність. Зараз за це ще не штрафують, за відсутність вакцини, але є певні обмеження. Да. Тому, власне, ну, це нормально. І ті, хто можуть зробити, кому там дозволяє стан здоров'я, да, є окремі випадки виключення людей, яким не можна робити щеплення. Всі інші мають зробити, нормально піти і собі нормально функціонувати, бо всі цивілізовані країни вже на 80-95% вакциновані і живуть нормальним, спокійним життям. Це нам треба. Ну, якщо наразі в нас за відсутність щеплення немає відповідальності, так, і штрафів, то за підробку ковід-сертифікатів, які підтверджують наявність вакцини, вже є, і деякі люди пристосувалися до цього і знайшли такі собі лазівки, аби їх підробляти. Ми, власне, поцікавилися напередодні, як громадяни до цього ставляться. Чи знають вони про кримінальну відповідальність за підробку? І що вони планують робити? Тести чи вакцинацію? Давайте почуємо реакції українців. Звичайно, я б не купив би такий сертифікат, тому що вакцинація – це, насправді, захист від хвороби. І поки що не придумали більш ефективнішого засобу, ніж вакцинація, для того, щоб захистити себе від ковіду. Про відповідальність, я знаю, що вона є, яка вона, точно я сказати не можу, але я б сам ніколи такого не зробив. Ні, відповідально ні. Кажу, дійсно не купив би, тому що є досить багато пунктів вакцинації, де того офіційно можна зробити і мати наразі правильний підхід до того. Раніше можна було, а зараз, якщо чесно, сам не цікавився, не купив би, напевно, тому що мати проблеми з ним не хотілося б. Ні, це ж кримінальна справа, це підробка документів, це дуже короткий путь до в'язниці. Пані Ларисо, все-таки, от з приводу, бачите, коментарі наших опитаних, вони діляться, але здебільшого, що ні, не купив би і не підробив би. Ваші очікування від даної запровадженої відповідальності і загалом вже підсумовуючи роботу цього тижня у сесійній залі? Вона однозначно потрібна, тому що, ну, це неприйнятно. Ми тут вже в Європі на слуху про те, що купують сертифікати, продають, але це так спрацює система, де правоохоронці, чому вони над цим не займаються. Звичайно, є багато вже справ піднято, але цим потрібно ще раніше було займатися, цим сірим ринком продажі сертифікатів. Ну, це неприйнятно однозначно. А що стосується відповідальності людей, про що ми говорили, що люди мають бути відповідальні, вакцинуватися однозначно мають бути відповідальні, але уряд теж має бути відповідальним. І на сьогодні на Вінниччині, зокрема, хто понесе відповідальність за те, що так і за 2 роки не побудовано жодної кисневої станції з атмосферного повітря. Це потрібно для того, щоб не купувати в заводів від них незалежність. Хто понесе відповідальність, що немає ремдесивіра, там немає противірусних препаратів на місцях? Хто понесе відповідальність за те, що невчасно НСЗУ контрактує навіть ковідні лікарні і не перераховує кошти? Дякуємо. От це важливе питання, я вважаю. Пане Олексію, фінальна репліка від вас. На Верховну Раду вплине ситуація з ковідом, як має працювати парламент? Ще потужніше чи навпаки? Ну, я очікую від колег, що вони всі перше вакцинуються, да, і у нас не буде перепадів в результатах голосування саме через те, що
хтось не зміг потрапити до будівлі Верховної Ради через обмеження. Да? Але звичайно, є завжди є виключення. Верховна Рада має зробити все, що вимагає сьогодення реалії для того, щоб побороти ковід і працювати злагоджено і системно. Дякуємо вам, пане Олексію. На жаль, мусимо прощатися. Олексій Мовчан, народний депутат України, представник фракції «Слуга народу». Дякуємо, пане Олексію. І Лариса Білозір, народна депутатка від депутатської групи «Довіра». Пані Ларисо, дякуємо вам. Дякую вам. Дякуємо вам. Ну а я, друзі, запрошую вас підписуватися на наші офіційні сторінки на Ютубі та Фейсбуці. Окрім того, ми інформуємо про важливе та актуальне у телеграм-каналі. Залишайтеся у курсі політичного життя разом із нами. Ну а це був проект «Парламент сьогодні». Далі в нашому ефірі засідання Погоджувальної ради. Тож не перемикайтеся, стежте за парламентською роботою і далі, аби бути в курсі усіх подій у Верховній Раді.